Вестерн по-циганськи почався ось на цьому шматку дороги. Спершу працівники ДАІ зупинили машину і попросили показати документи, натомість почули нецензурну лайку, а далі зав'язалася бійка. Кулаками та ногами роми почали гамселити працівників ДАІ. Що відбувалося на п'ятачку, бачили як на долоні із заправки. Тільки тут на камеру говорити не хочуть. Але запевняють, після перших стусанів дві сторони викликали підмогу. Першими приїхали цигани. Їх тут було майже 40 осіб. Ну, як Беркут приїхав, почався молотити, вони всі, як миші, потікали. Ну і там далі розбирали, десь до 3-ї години ночі то все. Спробували втекти і двоє винуватців бійки, та правоохоронці зупинили їх. Місцеві мешканці навіть чули 4 постріли. Я чув, що казали, що там були постріли. Біля Тантоя заправили. Біля Тантоя приїхали. Ну, але бійка не тут. А там я зараз ВМ заправили. Зараз двоє інспекторів ДАІ перебувають у лікарні. У них травми середньої важкості. Втім, на камеру коментувати про суботні події не можуть. Кажуть, триває слідство. Натомість у прокуратурі розказують перші деталі. Двоє осіб, які затримані, це були найбільш активні учасники цього опору працівникам правоохоронних органів. Вони безпосередньо на місці в агресивній формі чинили опір, пошкодили і форменний одяг, і заподіли тілесні ушкодження працівникам ДАІ, які перебували у формі. Роми жили у Львові спокон віків, тільки з роками їх все більше, і вони стають агресивнішими. Діляться вони на касти багатших і бідніших. Ті, що жебрають, дратують львів'ян і гостей міста найбільше. Ну, це безобразие форменне. Ну, вони ж зараз розпространяють. Вони ж не моються, нічого, це саме. А зараз ця температура яка? Це може вспышка епідемії бути. Пані Олена з циганами воює чи не щодня. Кожного ранку вони розтаборовуються біля піцерії, в якій працює жінка. Каже, найбільше клопоту з ними через бруд. Вони неохайні і невиховані. А це відлякує відвідувачів. Поки от зранку прийде двірник прибирати пляшки, вони передягаються на секунді, вони ж не перуть. Ті шмати валяються за магазином, прийдуть в туалет, полишають цей одяг. Тут, на перехресті Науково-Стрийська, цигани просять милостиню. Своєрідну біржу праці роми знайшли тут 2 місяці тому. До Львова приїхали на сезонні роботи. Жінки ворожать і жебрають, чоловіки працюють фізично. Ходять на залізо копають, хто хрін копає. Може, то 40 людей? 50. Це один табір, а потім на зиму куди? А вже на зиму, потім додому. Але ж йдемо гроші заробляти. А додому це куди? Ну, ви не зі Львова, це так розумію, десь Закарпаття. Там. Табір цих циган у Великому Любіні. У лісосмузі вони розбили намети і запевняють, на літо до Львова приїздить до 300 ромів із Закарпаття. Ірина Папірник, Олександр Бригадир, головні новини Львова.